про Євробачення будущее на репортері окрема розмова. Наш професіонал культ оглядач готує новий культ-репортер, і там досить змістовно про важливу історичну перемогу хлопців з Калуш Оркестра. Але я теж дозволю собі кілька слів на права головного редактора. По-перше, це великий важливий успіх. По-перше, ніколи Євробачення не було таким суто музично-пісенним фестивалем, таким смотром талантів. Хто краще співав, хто краще показав шоу, хто краще станцював, щось там, програму показав. Так, кожен рік змінюються критерії оцінювання. Іноді перемагає балада, іноді рок, іноді шоу. Але завжди, ну, ми так точно, інші країни також, готуються до Євробачення трохи більше, ніж схоже, як для до культурної такої події. Виконавці, таке буває, тексти наповнюють не тільки якимось тим, якимось порожнім змістом, так? Виконавці співають про те, що були для їхньої країни, були для суспільства. Ну, так, наприклад, було в 2007 році, коли перемогла Марія Шаріфович в Сербії з піснями «Літва» чи «Джамала» з піснею 1944. Це не тільки про музику, а як країни одна одну підтримують. У якоїсь країни може бути дуже мало балів, але ми розуміємо, що традиційно ці бали від країни-сусіда, від країни, яка багато років там підтримує, ну як там, скандинавська там дружба, чи балканська дружба, ну чи як було з Україною в нульові, коли нас стабільно підтримували сусіди, причому всі сусіди, і ми навзаєм підтримували, а зараз ці сусіди нас бомблять ракетами, вітають нас першим місцем на Євробаченні, відразу після перемоги 4 ракети на Львівщину прилетіло. Це Оркостан в кращому вигляді, що тут можна сказати. Говорячи про політичний аспект, так, ну це не зовсім політика, це ну, щось інше, це розуміння того, в якому зараз часовому просторі живе не тільки Україна, а й вся Європа. Ми отримали правильний меседж. Ми отримали меседж від організаторів конкурсу, які розцінили призив допомогти героям Азовсталі не як політичний слоган. У 2005 році, коли Гринжоли виступали в Києві з піснею «Помаранчеві революції», разом нас багато, там було, ну, мені здається, більше політики, ніж в кількох слів Олега Псюка, який нічого крамольного не сказав, якого підтримала вся Європа і весь світ. Ну, це моє особисте ставлення до Гринжол, але все ж таки. Що не те, що обурило, а що залишило неприємне такі, неприємне враження, це позиція професійного журі. Українського. Якщо ми вже говоримо про політичний аспект, нічого страшного не було, якби наші експерти, так, десь між собою проговорили той момент, що так, ми обрали для себе 5-6 пісень, які ну, дійсно круті, дійсно добрі, але підтримати наших друзів з Польщі, з Литви, там, інших країн, з рахуванням того, що Євробачення – це такий суспільно важливий захід, де ну, це не форум в Давосі, так? Де всі зустрічаються з усіма і говорять про все, не тільки про економіку. Але щось таке є. І ми бачимо, як мережева наша спільнота Facebook,
справедливо обурений поведінкою наших експертів. Я не буду говорити, що це невідомо, хто зна хто, ніхто цих людей не знає. Ну, давайте не будемо вже занадто там хизуватися тими, що ми неосвічені люди, і ми, наприклад, не знаємо, хто така Ірина Федішин, яка гастролює, навіть по Одесі гастролювала і зали збирала. Прикро те, що як вона почала виправдовуватися. Прикро те, що вона всіх нас хотіла пошити в дурні. Мовляв, я полякам ставила десятку, я не розумію, чому у них нуль. Дуже легко було перевірити, що пані Ірина не десятку поставила, а на 10-те місце. А там ще кілька таких низьких місць, і польський співак з нулем залишився. Не потрібно було. Потрібно було пояснити, але не виправдовуватися і не підставляти інших своїх колег. Про пісню. Другий рік поспіль. В топ-5. Давайте скажімо так. Із задумкою професійного журі. Повністю україномовна пісня. Я пам'ятаю, як в 2003 році ми як в космос відправляли Олександра Пономарьова. Там він з ізраїльським композитором, автор слів йому написав англомовну пісню, тому що, мовляв, Євробачення. Ну як ти з українською піснею поїдеш, ніхто не зрозуміє. А зараз українською мовою ніхто не цурається. І ми це бачимо і по тому, як відмінно представила Україну в минулому році проєкт «Гувей», і в цьому році пісня «Калуш оркестра». Важливо розуміти, так, перемога, більш-менш ми розуміємо, це підтримка України, всього суспільства. Навіть помічники генсека НАТО вітають Україну з цією перемогою. Але й сам номер був гідний, щоб посісти найвище місце. Давайте все ж таки не приписувати собі там комплекс на меншовартості, нас пожаліли, нам дали бали, тому що війна. Не тільки. Ну і про глибинні змісти. Ви не призадумувалися про те, що не думали про те, що поле зеленіє, а воно сивіє, це і про Україну також. Жнива пройшли не по всій Україні, пшениця сходить, зеленіє, а вся Україна психологічно потерпає від війни не менш ніж фізичні втрати. Морально всі виснажені з останніх сил, але тримаються. І такі подібні перемоги, важливі перемоги, вони потрібні. Не хочу говорити про розігрів у наступних перемог. Є передумови для цього. Ну і наостанок, якщо ми говоримо про такий навколополітичний аспект, хотів би пригадати наших небратів менших. Знатна пропагандонка Маргарита Симоньян, яка бреше своїм глядачам вже 18 років, це суттєвий такий термін, з 2004 року, я пам'ятаю, коли вона виступала з Беслану, робила репортаж і прихала глядачам, що все контролюється, все в порядку, ніхто не постраждав, ніхто не постраждає, російські силовики контролюють терористів, нічого там не буде планово. Ну, пам'ятаємо всі, що було там. А так ось Маргарита Симоньян написала, що нас процитували якогось на ДТЕПу і підтримала цей вислів, що за те, проте наступний конкурс Євробачення пройде в Росії. Ну, це натяк на те, що Росія продовжує таку окупантську спецоперацію, так? Захоплювання територій, Херсон, щось там в Луганську, щось там в Донецьку. Що мене і не обурює, і не смішить, але на що я звертаю увагу? Всі московицькі лідери думок за величезні гроші, вони далі Москви, Пітера нічого не бачать. Даремно. Потрібно охоплювати своїм зором, своїми тупими очима те, що відбувається за межами Московії
і Ленінград. Вони ж полюбляють такі історичні комуняцькі назви. Є такий блогер, відомий блогер, неоднозначне ставлення до нього в Україні, Ілля Варламов. Ну, це не наші проблеми, але протягом вже кількох років він висвітлює об'єктивні проблеми Російської Федерації. Чим живе глибинка? Всі ті, які підтримують війну в Україні, там, Чита, Новосибірськ, Красноярськ, підтримують, а їм потім з нічого там лісові пожежі, і потім техніки немає, тому що вона в Україні воює. Визволителі, освободителі. Так ось, протягом багатьох років кількість переглядів в Ютубі у Іллі Варламова, вона зашкалює. Тобто люди дивляться, потім ці люди, напевно, йдуть на вибори, голосують за Єдину Росію, чи я не розумію. Я питання таке ставлю. Чому вони безлад по собі лишають в своїх регіонах там, сміття, бараки, бездоріжжя? І це не тільки в географічній Азії, навіть в Краснодарі. Во всіх обласних центрах, ну, я не говорю там про Москву, Пітер, ще кілька, про остальні регіони, в яких немає грошей, щоб там, зробити ремонт дороги, побудувати гідні там, домівки, будівлі, квартири. А вони зі своїх зомбоящиків віщають про те, що ми продовжуємо там захоплювати, окуповувати. Захоплення, окупація це називається, українські території, щоб проводити там якісь фестивалі, якісь заходи свої. Z-концерти, так? Плювати їм на Росію. Ось побільше б набрати, так? Побільше б заграбастати, а потім вже щось розповідати про суспільну думку. Хворі люди, з ними неможливий діалог. І вони ще що про Євробачення толкують. Так, я ще забув у 2014 році, коли на російському телебаченні обговорювали виступ якоїсь там групи російської з двох дівчат. Там в студію вони запросили ні музикальних критиків, ні якихось там експертів з хореографії, з вокалу. Там сиділи ці політичні морди, лідери суспільних думок, і вони обговорювали, як Росія показала гей-ропі, що ось які красиві дівчата приїхали. І це в той рік, коли і Крим віджали, і взагалі всім все показали, і Олімпіаду виграли. Ну, це ту Олімпіаду, де був потім лютий зашквар з допінгом. До речі, там спортсмени також сиділи і говорили, що Росія все всім довела. Так, довела, але з часом. З часом, ну, допінг країна, де допінг це державна політика. Ну, це вже ми трохи з'їхали з РЕК, почали з Євробачення, закінчуємо Олімпіадою. А найближчі роки на Євробаченні, звичайно, ніякої Росії не буде. Залишайтесь на репортері. Україна продовжує захищатися і під час захисту не забуває про перемоги.